Льюіс Керрол. Пригоди Аліси в Дивокрай. Частина перша. Липневий день нас огортав серпанком золотим. Ласкавий вітер колисав, летіли сни за ним. І човник тихо так спливав потоком річковим. Крізь щільне марво я чув віддалені слова, та очі вже заплющив був, схилилась голова. І ось я крила розгорнув, і почались дива. Аж раптом смик, хтось за рукав чимдуж мене вхопив. «Гей, дядьку, дядьку, чи ти спав?» А казку не скінчив. Кумедну, довгу і нову благав мій гурт, просив. Тієї ж миті ми в човні майнули за край світ. Туди, де звірі чарівні, де велетенський кіт, і де співав свої пісні троянди пишний цвіт. Та вогник мій раптово згас, уяви вистих слід. Продовжимо в наступний раз, бо скоро вже обід. Годуй казками, дядьку, нас, крехтиш, мов кволий дід. Ну, що робити? Знов і знов пряду тканину слів. Уже й вечір надійшов, і обріз попелів. Вертаємо у тінь діброві щирівливих снів. Алісо, казку пам'ятай до ниток сивини, у скринці ти її тримай, де сплять найкращі сни, як мандрів чарівний розмай з чужої далини. Розділ перший. Униз кролячою норою. Аліса страшенно занудьгувала, сидячи поруч із сестрою на березі річки та байдикуючи. Один раз чи двічі вона зазирнула в книжку, яку читала сестра, проте не знайшла там ані малюнків, ані діалогів. «Навіщо потрібна книжка?» – міркувала собі Аліса, якщо в ній немає ні малюнків, ні діалогів. Вона сиділа і гадала, чи не залишити їй своє місце та назбирати квітів для віночка. Думки її совалися поволеньки і якось мляво. Либонь від спеки вона постійно куняла. А вже ж, сплести вінок було б дуже приємно, та чи варто заради цього зводитися на ноги? Аж раптом повз неї промчав білий кролик із червоними очима. Звісно, нічого дивного в цьому не було. Правда, підстрибуючи, кролик бурмотів. «Ой, Леле, ой, матінко, я спізнився!» Однак і це не здалося Алісі аж надто дивним. Згодом пригадуючи той випадок, вона розуміла, що їй варто було б здивуватися. Але тієї миті все виглядало цілком природним. І тільки коли кролик несподівано витягнув із кишеньки на жилеті годинника і, зиркнувши на нього, чкурнув уперед, Аліса схопилася на рівні ноги. Врешті-решт вона втямила, що ніколи дотепер не бачила кролика з годинником, та до того ж із жилетною кишенькою. Палаючи від цікавості, вона припустила за ним назирці і лишень устигла помітити, як він гулькнув до нори по підтинню. Наступної ж миті Аліса гулькнула за ним, геть не замислюючись, яким чином вона вибиратиметься назовні. Спочатку нора була прямою і рівною, мов тунель. Та несподівано вона перетворилася на стрімке урвище. Тож, не встигши бодай оком кліпнути, Аліса полетіла сторч головою до глибокого колодязя. Та чи колодязь виявився таким глибоченьким, чи вона летіла аж надто повільно, проте часу, аби прийти до тями і поміркувати, що ж буде далі, вона мала вдосталь. Спочатку Аліса спробувала розгледіти, що чекає на неї унизу провалля. Одначе там було надто темно, і вона нічогісінько не побачила. Тоді вона заповзялася роззиратися на всібіч. Попід стінами колодязя було повно шафок і книжкових полиць. Де-не-де на цвяшках висіли картини та мапи. Пролітаючи повз одну з полиць, Аліса прихопила банку з варенням. Банка повідомляла, що варення помаранчеве, та от халепа була порожньою. Аліса не наважилася кинути банку додолу, аби випадково не забити кого-небудь. Та на щастя вона встигла засунути її до якоїсь шафи. «Це ж треба так полетіти», – подумала Аліса.
Тепер зі сходів я впаду за виграшки. А наші подумають, ніби я страшенно смілива. Та навіть якби я зі стріхи зістрибнула, в мене б і пари з вуст не вилетіло. Цілком імовірно, що так воно й було б. Тим часом Аліса все падала і падала. Невже тому кінця краю не буде? От цікаво, скільки миль я вже пролетіла, промовила Аліса вголос. Напевно, я наближаюся до центру землі. Ну, ми згадаємо, здається, це близько 4000 миль униз. Як бачиш, Аліса встигла дещо вивчити на шкільних уроках. І хоча наразі це було не дуже доречно, адже її ніхто не чув, вона не могла стриматися, щоби не похизуватися своїми знаннями. Так, це точно, правила далі Аліса. Тепер би ще дізнатись, на якій я широті й довготі. Чесно кажучи, вона й гадки не мала, що таке широта і довгота, але їй страшенно подобалися ці слова. Вони звучали так серйозно і переконливо. Помовчавши, вона повела далі. А раптом я пролечу всю землю наскрізь. От буде сміхота, вигулькну на поверхню, а люди до гри дригом ходять. Як вони там називаються? Либоння антипатії? Промовивши це, Аліса щиро зраділа, що її ніхто не почув, бо останнє слово пролунало якось геть не так. Доведеться питати, як зветься їхня країна. Перепрошую, пані, куди мене занесло? До Австралії чи до Нової Зеландії? І вона спробувала зробити реверанс. Можеш уявити собі реверанс у повітрі під час падіння. Гадаєш, тобі вдався би такий трюк? А вона, звісно, подумає, ніби я жахлива нікчема. Ні, не стану нікого розпитувати. Можливо, мені пощастить побачити якийсь надпис. Тільки от вона все падала і падала. Ну, що було робити? Помовчавши ще трішки, Аліса знову заговорила. Діна шукатиме мене сьогодні цілісінький вечір. Їй без мене так нудно. Діною звали їхню кицю. Сподіваюся, вони не забудуть у півдні налити їй молочка. Ох, Діно, мій пухнастику, як би я хотіла, щоб ти була поруч зі мною. Шкода тільки, що мишки в повітрі не літають, адже кішкам конче потрібні мишки. Зате, можливо, сюди подеколи стрибають коники. Цікаво, котики полюбляють коників чи ні? Несподівано Аліса відчула, як її повіки стають важкими. У напівсні вона продовжувала бурмотіти. Чи полюбляють котики коників? Чи полюбляють котики коників? А іноді в неї виходило. Чи полюбляють коники котиків? Аліса не знала відповіді на жодне із цих запитань, а отже їй було байдуже, як саме їх ставити. Вона відчувала, що засинає. Їй уже вважалося, ніби вона крокує поруч із Діною, тримаючи її за лапу і стурбовано розпитує. «Зізнайся, Діно, ти коли-небудь ласувала кониками?» І тут пролунав жахливий хрускіт. Аліса впала на купу сухого гілля та листя. Вона нітрохи не забилась і швидко скочила на ноги. Поглянула нагору. Там панувала темрява. Перед нею тягнувся інший коридор, і там, у далині, мелькнув білий кролик. Не можна було гаяти жодної хвилини, тож Аліса помчала за ним на серці. Вона почула, як, зникаючи за рогом, кролик бідкався. «Ох, мої бідні вуса! Ох, мої вушка! Як же я спізнився!» Завернувши за ріг, Аліса очікувала тут таки побачити кролика. Проте його ніде не було. А вона опинилась у довжелезній низькій залі, освітленій цілою низкою ламп, що звисали зі стелі. Дверей у залі було безліч, однак усі вони виявилися зачиненими. Аліса спробувала відкрити їх, спочатку з одного боку, потім з іншого, але жодні з них не підкорилися. Тоді Аліса пішла з залою, сумовито розмірковуючи, як же їй звідси вибратися. Зненацька на її шляху постав скляний столик на трьох ніжках. На ньому не було нічого, крім малесенького золотого ключика. Аліса було вирішила, що це ключик до якихось із дверей. Та ба! Чи то замкові шпарини були надто великими, чи то ключик виявився замалим. Та тільки відімкнути ним бодай щось дівчинка не змогла. Хоча й дуже намагалася. Пройшовшись залою ще раз,
Аліза побачила фіранку, якої досі не помічала. За нею ховалися крихітні дверцята заввишки приблизно 15 дюймів. Дівчинка вставила ключик у замкову шпарину. І на диво він підійшов. Вона прочинила дверцята і побачила за ними нірку. Зовсім вузеньку, не ширшу за пацючу. Аліза опустилася навколішки, зазирнула в отвір і вдалині побачила дивовижно гарний садок. Ой, Леле, як же їй закортіло чим швидше покинути похмуру залу, опинитися в тому садочку, погуляти поміж яскравими квітковими галявинками і прохолодними вдограями. Але вона не здатна була проштовхнути до нори навіть голову. «Якби моя голова й пролізла, – подумала бідолашна Аліса, – що з того? Кому потрібна голова без плечей? Ну чому я не вмію складатися, як зорова труба? Якби я лишень знала, з чого почати, я би, напевно, зуміла». Розумієш, того дня трапилося стільки надзвичайних пригод, що вже нічого не здавалося їй геть неможливим. Сидіти біля крихітних дверцят не було жодного сенсу, тому Аліса повернулася до скляного столика, маючи примарну надію відшукати на ньому іншого ключа, або кінець кінцем інструкцію зі складання чогось на кшталт зорової труби. Одначе цього разу на столику стояла невеличка пляшечка. «Я цілком упевнена, що раніше її тут не було», – пробурмотіла Аліса. До горличка пляшки хтось причепив папірець, на якому гарними великими літерами було виведено «Випий мене». Це, звісно ж, було дуже люб'язно, проте розумна Аліса зовсім не квапилася дослухатися такої поради. «Спершу слід переконатися, що на пляшці ніде не зазначено отрута», – вирішила вона. Можливо, ти здогадуєшся, що Аліса начиталась усіляких страшних історій про дітлахів, які згорали живцем чи потрапляли до кігтів диких звірів. І всі ці неприємності траплялися з ними через те, що вони не бажали дотримуватись простісіньких правил, на яких наголошували їхні друзі. От, наприклад, якщо довго тримати в руках розпечену ковіньку, то врешті-решт опечешся. Якщо глибоко врізати палець ножем, із пальця потече кров. Якщо одним ковтком вихилити пляшечку з надписом «Отрута», рано чи пізно неодмінно занедужуєш. Останнє правило Аліса запам'ятала найкраще. Проте на цій пляшечці не було жодних небезпечних позначок, тож Аліса ризикнула трішечки скуштувати її вміст. Напій смакував пречудово. Він нагадував водночас вишневий пиріг із кремом, ананас, змажену індичку, вершкову помадку та гарячі грінки з маслом. Тому Аліса випила його до останньої краплинки. «Яке дивне відчуття!» – зойкнула вона. «Либонь складається, наче зорова труба». І не помилилась. Наразі вона була заввишки всього 10 дюймів. Аліса вирішила, що тепер нарешті пройде крізь дверцята і потрапить до садочку, тому страшенно зраділа. Та про всяк випадок вона вирішила трохи зачекати. Їй слід було переконатися, що більше вона не зменшуватиметься. Це її трохи непокоїло. «Якщо я й надалі ставатиму меншою, – розмірковувала вона, – то невдовзі просто щезну. Згорю, наче свічка. Цікаво, яка я тоді буду?» І Аліса спробувала уявити, як виглядає вогник свічки після того, як сама свічка згорить. Вона не могла пригадати, чи бачила таке взагалі. Зачекавши ще трішки і упевнившись, що з нею нічого не відбувається, Аліса вирішила негайно піти до садочка. Бідолашна. Наблизившись до дверцят, вона зрозуміла, що забула золотий ключик на столі. А повернувшись до столу, зрозуміла, що тепер не може до нього дотягнутися. Задерши голову, вона чітко бачила крізь скло стола ключик. Вона спробувала видряпатися на стіл по скляній ніжці, проте ніжка була надто слизькою. Утомлена марними зусиллями, нещасна Аліса всілася додолу і заплакала. «Ну, досить», – суворо наказала вона собі трохи згодом. «Сльози тут не допоможуть.
Раджу тобі зараз же припинити. Вона завжди давала собі дуже гарні поради, хоча й дослухалася до них лише подеколи. А інколи вона сварила себе так люто, що на її очі наверталися сльози. Одного разу вона навіть спробувала дати собі ляпаса за те, що змахлювала, коли сама із собою грала у крокет. Так-так, ця дивачка дуже полюбляла прикидатися двома різними дівчатками водночас. Але наразі це неможливо, навіть якщо дуже-дуже захотіти, подумала бідолашна Аліса. Мене й на одну себе ледь-ледь вистачає. Тієї ж миті вона помітила під столом малесеньку скляну коробочку. Аліса відкрила її. Усередині лежав пиріжок, на якому було виведено дрібочками кориці «З'їж мене». «А вже ж!» – зітхнула Аліса. «Саме так я і зроблю. Якщо від цього я виросту, тоді стану ключик, а якщо зменшуся, пролізу попід дверима. Мені б лише потрапити до садочка, байдуже яким чином». Вона відламала шматочок пиріжка і з острахом прошепотіла. «Росту чи зменшуюся? Росту чи зменшуюся?» Водночас Аліса поклала долоньку на маківку, аби відчути, що з нею відбувається. Та на диво вона не стала ні вищою, ні нижчою. Звісно, так завжди трапляється, коли їсти пиріжки. Проте Аліса вже встигла звикнути до того, що навколо неї відбуваються різноманітні чудосії. Тому коли життя нібито пішло звичним шляхом, їй здалося це нудним і нецікавим. Вона відкусила ще один шматочок і невдовзі з'їла весь пиріжок. Розділ другий. Море сліз. «Усе чудесніше і чудесніше!» – вигукнула Аліса. Приголомшена, вона геть забула, як слід говорити. «Теперечки я розсуваюся, немов зорова трупа. Прощавайте мої ніжки!» Тієї миті вона кинула погляд на свої ноги і побачила, як стрімко вони мчать униз. І ще трішечки, і вони просто зникнуть із-перед очей. «Бідні мої ніженьки, хто ж вас тепер розуватиме? Хто натягне на вас панчішки й чобітки? Мені ж до вас, мої любі, більше не дотягнутися. Ми станемо такі далекі один від одного, що мені не буде до вас тіла. Доведеться вам управлятися без мене». І тут вона замислилася. «Ні, варто бути з ними лагіднішою», – вирішила вона. «Бо раптом вони образяться і підуть в інший бік. Гаразд, на Різдво надсилатиму їм новенькі чобітки». А далі Аліса заповзялася будувати плани. «Доведеться доправляти їх із поштарем», – міркувала вона. «От кумедно, подарунки власним ногам. І адреса така, що не позастриш. Коменковий килимок біля коменкової рішітки. Панні правій нозі із вітаннями від Аліси. Ох, ну що за маячня?» Несподівано Аліса стукнулася головою об стелю, адже вона стала заввишки 9 футів, не менше. Тоді вона схопила зі стола золотий ключик і кинулася до садових дверей. Бідолашна Аліса. Хіба могла вона тепер просунутись у ті маленькі двері? Їй вдалося лише зазирнути в отвір одним оком, і задля того вона мусила лягти на підлогу. Що вже казати про можливість пройти крізь нору? Аліса знову сілася на підлогу і розплакалася. «Який сором!» – сказала вона собі трохи згодом. «Така велика дівчинка!» Звісно, цього разу вона мала рацію. «І рюмсаєш! Негайно припини, чуєш?» Одначе сльози лилися і лилися, тож невдовзі навколо Аліси утворилася чимала калюжа завглибшки без щонайменше 4 дюйми. Вода розлилася по підлозі і стягнула середини зали, а за деякий час звіддаля долину втупіт маленьких ніжок. Аліса поквапилася витерти очі і завмерла в очікуванні. Це повертався білий кролик. На ньому було пишне вбрання, і в одній лапі він тримав пару лайкових рукавичок, а в іншій – велике віяло. Не спиняючи бігу, він тихо бурмотів. «Матінко рідна, що скаже герцогиня? Вона лютуватиме, якщо я спізнюся. Та ще й не аби як лютуватиме». Аліса перебувала в такому відчаї, що ладна була звернутися до кого завгодно. Тож, коли кролик наблизився до неї, вона сором'язливо прошепотіла. «Перепрошую, пане!»
Кролик підстрибнув, упустив рукавички та віло, кинувся геть і тут таки зник у темряві. Аліса підібрала віло та рукавички. У залі було спекотно, тому вона одразу ж почала обмахуватися віялом. «Ні, ну ви таке бачили?» – казала вона. «Що за дивний день? А ще вчора все було таким звичним. Може, це я змінилася за ніч?» «Ну, ми пригадаємо. Сьогодні вранці, коли я прокинулася, то була я чи не я? Здається, я вже зовсім не я. Але якщо це дійсно так, хто ж я тоді насправді? Це так складно». І вона розпочала пригадувати всіх подружок, які були одного з нею віку. Раптом вона перетворилася на одну з них. «У будь-якому разі я не Ада», – сказала вона рішуче. «У неї кучерики на голові, а у мене ні. І вже точно я не Мейбл. Я стільки всього знаю, в ноги нічого». «І взагалі, вона – це вона, а я – це я. Як усе заплутано?» Треба перевірити, пам'ятаю я те, що знала чи ні. Отже, 4 помножити на 5 – 12. 4 на 6 – 13. 4 на 7 – так я до 20 ніколи не дістануся. Ну гаразд, таблиця множення – це дурниці. Спробуй географію. Лондон – столиця Парижу, а Париж – столиця Риму, а Рим – «Ні, все не так, усе неправильно. Дали би я перетворилась на Мейбл. Спробуй прочитати, як файно». Вона склала руки на колінах, нібито відповідала на уроці, і розпочала. Проте її голос лунав якось дивно, наче хтось інший хрипко вимовляв за нею незнайомі слова. «Як файно бавиться з хвостом гарнюня-крокодил. Здіймає хмарки над піском, чимдуж хвилює Ніл, як він управно виграє охайним позорцем, як рибкам шану віддає, ковтаючи живцем». «Слова зовсім не такі», – сплеснула руками бідолашна Аліса і вкотре залилася слізьми. «Отже, я все-таки Мейбл. Відтепер доведеться мені жити в тому старому будиночку. Прощавайте, мої любі іграшки. Зате навчанню кінця краю не буде. Ой, ні. Вирішено, якщо я Мейбл, краще залишуся тут назавжди. Нехай лише спробують прийти сюди за мною. Уявляю, як вони пхають до нори свої носи й волають. Підіймається дорогесенька до нас. А я на них тільки оком кину і відповім. Скажіть мені спочатку, хто я? Якщо мені це сподобається, я подряпаюся до вас. А коли ні, залишуся тут, допоки не перетворюся на когось іншого». Аж раптом сльози ще рясніше потекли по її щоках. «Чому за мною ніхто не приходить? Як же мені набридло сидіти тут на самоті?» Промовивши це, Аліса поглянула вниз і з величезним подивом помітила, що поки говорила, спромоглася натягнути на руку крихітну рукавичку кролика. «Як мені це вдалося?» – подумала вона. «Либонь, я знов зменшилася?» Аліса підвелась і пішла до столика, аби виміряти свій зріст. Скидалася на те, що заввишки вона не перевершувала 2 футів і до того ж продовжувала стрімко зменшуватися. Невдовзі вона втямила, що причиною цього є віяло, яке вона тримала в руках, тому Аліса кинула його додолу. І правильно зробила, інакше незабаром зникла б, не лишивши сліду. «Ох, ледь урятувалася!» – зіткнула Аліса, налякана такою раптовою зміною, проте щаслива, що вціліла. «А тепер до саду!» І вона майнула до дверцят. Та ба, двері знову виявилися замкненими, а золотий ключик залишився на скляному столі. «От халепа!» – в розпачі подумала Аліса. «Такою манюною я ще не була. Кепські справи. Гірше не буває». Тут вона послизнулась і геп, впала у воду. Вода виявилася солоною на смак і сягала Алісиного підборіддя. Спершу вона навіть вирішила, що якимось чином потрапила у море. «У такому разі, – розсудила вона, – можна поїхати звідси залізницею». Аліса лише раз була на морському узбережжі, тому їй здавалося, що всі узбережжя однакові.
В морі кабінки для купання. На березі малеча з дерев'яними лопатками споруджує фортеці з піску. Далі – пансіонати, а за ними – залізниця. Одначе невдовзі вона зрозуміла, що шубовснула в калюжу сліз, яку сама ж і наплакала, коли була завишки 9 футів. «І от нащо я рюмсала?» – з пересердя подумала Аліса, плаваючи колами і намагаючись зрозуміти, з якого боку берег. «По-дурному вийде, якщо я втоплюсь у власних сльозах. Ну, так мені й треба. Звісно, це було б дуже дивно. Втім, сьогодні все дивне». Раптом вона почула якийсь сплеск неподалік і попливла туди, аби дізнатися, хто там хлюпається. Спочатку вона була вирішила, що то морж або гіппопотам. Та потім пригадала, яка вона зараз крихітна, і, придивившись, побачила лише мишу, що, вочевидь, також плюснулась у воду. «Побалакати з нею чи ні?» – замислилася Аліса. «Сьогодні все-таки дивовижна, що, можливо, вона вміє говорити. Так чи інакше варто спробувати». І вона розпочала. «Вітаю, шановна миша! Чи невідомо вам, як виборсатися з цієї калюжі? Мені так набридло тут плавати, о, миша!» Аліса вважала, що саме так і слід звертатися до мишей. Досвіду подібного спілкування вона не мала, тож згадала підручник граматики, що належав її братові. «Називний миша, родовий миші, давальний миші, знахідний мишу, кличний о мише». Миша якось непевно поглянула на неї, а тоді непомітно підморхнула. Принаймні так здалося Алісі, проте ні пари з вуст не випустила. «Може, вона не розуміє англійською?» – припустила Аліса. «А раптом вона родом із Франції. Припливла сюди вкупі з Вільгельмом, завойовником». Хоча Аліса й пишалася своїми знаннями з історії, вона вельми розпливчасто уявляла, що і коли відбувалося. Отже, вона розпочала знову. «Орест мачате». У підручнику французької цей вислів був найпершим. Миша вистрибнула з води, уся затрусилася від жаху. «Пробачте», – поквапилася перепроситись Аліса, помітивши, що образила тваринку. «Я забула, що ви недолюблюєте кицюк». «Недолюблюю кицюк», – заверещала миша. «А ти на моєму місці любила б їх?» «Звісно, ні», – спробувала заспокоїти її Аліса. «Прошу, не гнівайтеся на мене. Шкода, що я не можу показати вам мою Діну. Якби ви її побачили, то, напевно, полюбили би киць. Вона така манюня, така гарнюня». Аліса говорила задумливо, лінькувато хлюпаючись у солоній воді. «Сидить собі моя куминка, муркоче і умивається. І така м'якенька, що так і хочеться її приголубити. А як мишей ловить? Ох, пробачте, пробачте, будь ласочка». Кожна ворсинка шерсті миші стала сторч. Аліса втямила, що образила її до глибини душі. «Коли вам неприємно, припинімо про це розмовляти», – сказала Аліса. «Припинімо», – вирискнула миша, хапаючи дрижаки від голови аж до кінчика хвоста. «Таке враження, ніби саме я розвела оці безглузді балачки. У нашій родині завжди ненавиділи кішок. Паскудні, бридкі, розбещені тварюки. Чути про них не бажаю». «Гаразд, гаразд», – примирливо мовила Аліса, намагаючись повернути бесіду в інший бік. «А песиків ви любите?» Миша не відповіла. «Поруч із нами живе таке миле цуценя», – натхненно продовжила Аліса. «Мені би так хотілося вас із ним познайомити. Крихітний тер'єр. Очка блискучі, шерстка коричнева, довга і хвиляста. Кинеш йому щось, він негайно несе назад. А тоді сідається на задні лапки і випрошує, аби його пригостили кісточкою. І взагалі, він стільки всього робить, одразу й не пригадаєш. Його господар-фермер, тож він запевняє, що цьому песику ціни не складеш. Він усіх пацюків переловив, та навіть усіх миш». «Ой, Леле!» – сумно промовила Аліса. «Здається, я знову її образила». Миша поквапливо пливла від неї геть. Вода навіть хвилями пішла. «Мишечко, Люба!» – ласкаво гукнула їй у спину Аліса. «Благаю, поверніться! Якщо ні кішки, ні собаки вам не до душі, я про них жодного слова більше не промовлю». Почувши це, миша розвернулась і поволі попливла назад. Вона страшенно зблідла. «Либонь від гніву!» – припустила Аліса.
«Ходімо на берег», – сказала миша тихим тремтячим голоском. «Я розповім тобі свою історію. Тоді ти зрозумієш, чому я так ненавиджу кішок і собак». І дійсно, треба було виходити на берег. У калюжі почалася небувала тіснява через численних тварин і птахів, що шубоснули у неї. Там були Робін Гуз, птах Додо, папушка Лорі, орлятко Ед та інші дивовижні істоти. Аліса рушила вперед, і всі потягнулися за нею до берега. Розділ третій. Перегони колами і довга оповідь. Товариство, що зібралося на березі, мало досить непривабливий вигляд. Пташине пір'я настовбурчене, хутро тварин просякло наскрізь водою. Вода стікала з них струмками. Всі замерзли і почувались незатишно. Отже, перш за все слід було винайти спосіб якнайшвидше зігрітися. Тому товариство почало бурхливо радитися. За кілька хвилин Аліса вже почувалася так, ніби знала всіх щонайменше 100 років. Вона навіть посперечалася з папушкою Лорі, котрий пихато надимався і запевняв її: «Я старший за тебе і краще знаю, що й до чого». Аліса зажадала, щоб він повідомив, скільки йому років. Проте папушка рішуче відмовився. На тім суперечки завершилися. Нарешті миша, яку всі дуже поважали, проголосила: «Так, усі сідайте і слухайте. Ви у мене миттєво висохнете». Товариство слухняно розсілося колом, а миша стала посередині. Аліса не зводила з неї очей, адже знала, якщо негайно не висохне, то обов'язково застудиться. «Кхе-кхе!» – поважно кахикнула миша. «Усі готові? Тоді почнімо. Це вас миттю просушить. Тиша!» Вільгельм Завойовник із ласкавого дозволу папи Римського швидко підкорив англосаксів, котрі потребували твердої влади і були свідками численних несправедливих захоплень престолу і земель. Едвін, граф Мерсії, та Моркар, граф Нортумбрії. «То так», – сказав папушка, здригаючись. «Перепрошую», – запитала миша аж надто пуштиво і насупилася. «Здається, ви щось сказали?» «Ні-ні», – запевнив її папушка. «Отже, мені почулося», – зауважила миша. «То я продовжу. Едвін, граф Мерсії, та Моркар, граф Нортумбрії, підтримали Вільгельма Завойовника. Ба, навіть Стігант, архієпископ Кантерберійський, вбачав це розважливим». «Що він вбачав?» – перепитав Робін Гуз. «Вбачав це», – роздратовано відповіла миша. «Ти що, не знаєш, що таке це?» «Мені б і не знати», – вигукнув Робін Гуз. «Коли я щось бачу, це зазвичай буває жабка або черв'ячок. Питання в тому, що саме вбачав архієпископ». Миша не вшанувала його відповіддю, а натомість поквапилася продовжити. «Вбачав це розважливим, тому вирішив укупі з Едгаром Етелінгом звернутися до Вільгельма і запропонувати йому корону. Спершу Вільгельм поводився дуже стримано, проте нахабство його воїнів, норманів... «Ну що, Люба, почуваєшся сухішою?» – спитала вона Алісу. «Із мене лєне мові здіжі», – сумно поскаржилася Аліса. «Я й не збираюся протряхати». «У такому разі», – проголосив Додо, – «я пропоную ухвалити резолюцію щодо негайного припинення наради з метою прийняття невідкладних засобів задля швидшого». «Говоріть по-людськи», – подав голос орлятко Ед. «Я й половини цих слів не знаю. Та й ви самі їх глибонь не розумієте». І орлятко відвернувся, намагаючись приховати посмішку. Птахи навколо тихо захихотіли. «Я хотів сказати», – образився Додо, «що треба влаштувати перегони колами. Тоді ми точно мить станемо сухі». «А що це таке?» – поцікавилася Аліса. Чесно кажучи, її це не надто цікавило, проте Додо багатозначно мовчав, вочевидь чекав на запитання. А оскільки решта присутніх також сиділи ні пари з вуст, довелося питати Алісі. «Нащо ж пояснювати?» –
поважно мовив Додо, ліпше показати. Може, й тобі закортить якось узимку спробувати цю гру? Тоді я розповім, що саме робив Додо. Спочатку він намалював на землі коло. Щоправда, коло вийшло не дуже рівним, але Додо зауважив. Правильність форми не суттєва. А потім він розташував усіх присутніх довільно по колу. Ніхто не давав команди. Всі побігли, коли забажали. Важко було зрозуміти, як і коли завершиться це змагання. За півгодини, коли всі потомились і просохли, Додо несподівано вигукнув. «Перегони скінчено!» Усі оточили його і, важко дихаючи, почали допитуватися. «Хто ж переміг?» На це запитання Додо не міг дати відповідь, добряче не поміркувавши. Він завмер, притулив до чола палець, пам'ятаєш, зазвичай так зображують Шекспіра, і став думати. А гурт стояв і мовчки чекав. Врешті-решт Додо проголосив. «Перемогли всі, і кожен отримає нагороду». «А хто ж буде нагороджувати?» – пролунали дружні голоси. «Вона, звісно», – відповів Додо, тицнувши крилом в Алісу. Гурт оточив Алісу і наперебій загорлав. «Нагороди, нагороди, роздавай нагороди!» Аліса розгубилася. Знітившись, вона сунула руку до кишені і витягла звідти пакуночок із цукатами. На щастя, вони не розмокли від сліз. Вона роздала їх гравцям, кожному один цукат, і то ледь-ледь вистачило. «Але вона також заслуговує на приз», – зауважила Миша. «Звісно», – поважно кивнув Додо. І, обернувшись до Аліси, поцікавився. «У тебе в кишені щось залишилося?» «Ні», – сумно відповіла Аліса. «Лише наперсток». «Давай його сюди», – наказав Додо. Потім всі знову згуртувалися довкола Аліси, і Додо урочисто подав їй наперсток, промовивши. «Ми благаємо тебе прийняти за нагороду цей вишуканий наперсток». Цю коротеньку промову підхопив шквал бурхливих оплесків. Алісі така церемонія видалася дуже кумедною, проте всі оточуючі виглядали аж надто серйозними, і вона не насмілилася засміятися. Аліса хотіла б дати Додо таку саму урочисту відповідь, одначе не спромоглася нічого вигадати, тому лише чемно вклонилась і прийняла наперсток. Товариство заповзялося пригощатися. Здійнявся страшенний гвалт і безлад. Великі птахи миттю проковтнули свої цукати і почали жалітися, що їм пов зуби прийшло і до рота не втрапило. Навіть розсмакувати не встигли. А меншим пташкам цукати стали поперек горла, тому довелося стукати їх по спині. Нарешті всі попоїли. Знову розсілися колом і попросили Мишу розповісти їм іще щось. «Ви обіцяли нам повідати свою історію», – нагадала Аліса. «І чому ви ненавидите К та С?» Останні слова вона прошепотіла, побоюючись вкотре образити Мишу. «Це дуже довга та сумна історія», – зітхнувши, почала Миша. Вона трохи помовчала, а потім раптом вирискнула. «Пройди, хвіст!» «Пройди, хвіст?» – розгублено перепитала Аліса. І поглянула на хвіст миші, не здогадавшись, що та мала на увазі «пройди світ». «Куди вашому хвосту треба пройти?» І поки миша говорила, Аліса ніяк не могла взяти до тями, яким чином це пов'язано із її хвостом. Тому історія, яку розповіла миша, в Алісиній уяві не було дещо хвилястого вигляду. «Пан Коцький злапав мишу. Я тебе так не залишу. Притягну мерщій до суду і судить жорстоко буду. Бо набрид мені цей ганок, байдикую всенький ранок». Миша гулькнула під лаву. «Пане, так не роблять справу. Де тут слідчий? Де суддя? І провина в чим моя?» Коцький хижо шкірить зуби. «Я суддя і слідчий, Люба. Люто я карати звик. Тож готуйся, бігаплик». «Ти не слухаєш», – суворо зауважила Миша. «А вже ж слухаю», – палко заперечила Аліса.
Ви досягли вже четвертої хвильки, еге ж? Дурниці, розгнівалася Миша. Ти постійно верзеш усілякі дурниці. Як я від них утомилася. Таке неможливо знести. А що треба знести? Чемно спитала Аліса. Вона завжди готова була прислужитися. Дозвольте, я допоможу. А Дзузьки, злісно заявила Миша, а тоді підвелася і пішла геть. Мали ж суцільну маячню. Тобі, напевно, дуже кортить мене скривдити. Та що ви? Заперечила Аліса. У мене й гадки не було це робити. Просто ви постійно ображаєтеся. У відповідь Миша щось пробуркотіла собі під ніс. Благаю вас, не йдіть, гукнула їй услід Аліса. Дозвольте нам дослухати вашу історію. І всі дружно підтримали її. Так і так, не кидайте нас. Проте Миша лише нетерпляче смикнула головою і подріботіла ще швидше. Шкода, що вона не погодилася залишитись, зітхнув папушка Лорі, коли вона зникла з-перед очей. А стара медуза мовила до своєї дочки. Ох, дорогесенька, візьми це собі за науку, повсякчас тримай себе в руках. Прикоротіть язика, мамуню, роздратовано відповіла молода медуза. Хто б казав, а хто б слухав. Завдяки вам навіть равлоковий терпець урветься. От би сюди нашу Діну, гучно виголосила свої думки Аліса, звертаючись до всіх і ні до кого зокрема. Вона би враз притягла її назад. Дозвольте поцікавитися, хто така Діна, озвався Лорі. Аліса завжди з радістю теревенила про свою улюбленицю. «Це наша киця», – пояснила вона. «Ви навіть не уявляєте, як спритно вона ловить мишей, а як птахів полює». Гоп! І проковтнула, скрумавши до останньої кісточки. Ця невеличка промова глибоко вразила всіх присутніх. Птахи квапливо почали розлітатися хто куди. Стара сорока чимдуж загорнулася в шалик. «Час і мені додому!» – прострекотіла вона. «Нічне повітря шкідливе для мого горла!» А канарка заповзялася скликати тремтячим голоском своїх малюків. «Ходімо додомки, мої любі! Вам уже давненько час лягати спатоньки!» Невдовзі кожен знайшов причину піти додому, і Аліса залишилася на самоті. «От навіщо я знову згадала про Діну?» – засумувала вона. Вона тут нікому не подобається. А шкода, адже кращої кицьки в цілому світі не знайти. Ох, Діно, ріднесенька, чи побачу я тебе коли-небудь? І тут бідолашна Аліса знову заплакала. Так їй стало сумно та самотньо. Минуло небагато часу, коли до неї знову долинув легкий звук кроків. Вона озирнулася. Невже ця Миша вертається, аби закінчити свою історію? Розділ четвертий. Біллі вилітає в трубу. Але то був білий кролик. Він поволеньки дріботів назад, схвильовано роззираючись на всібіч, наче щось шукав. Аліса почула, як він булькотить сам до себе. «О, герцогиня, герцогиня, біднесенькі мої лапки, нещасні вуса! Вона накаже стратити мене! Неодмінно накаже! Де ж я їх загубив?» Звісно, Аліса одразу здогадалася, що він шукає свої рукавички та віяло. Від усього серця прагнучи допомогти, вона заповзялася розшукувати загублені речі. Однак ані віяла, ні рукавичок ніде не було. Навколо все змінилося до невпізнання. Велика зала зі скляним столиком і дверцятами кудись зникла, не залишивши по собі жодного сліду. Незабаром кролик помітив Алісу. «Гей, Мері Енн!» – із пересердя вигукнув він. «А ти що тут робиш? Біжи на мерщій додому і принеси мені пару рукавичок. І віяло, мерщій!» Аліса так сполошилася, що з усіх ніг кинулася виконувати доручення. Вона навіть не спробувала пояснити кроликові, що той помилився. «Дали б він переплутав мене з покоївкою», – розмірковувала вона. «Уявляю його подив, коли він дізнається, хто я насправді. Та все одно принесу йому ті рукавички з віялом, якщо знайду, звісно». Тієї ж миті вона помітила охайний будиночок.
На дверях будиночка виблискувала відполірована мідна табличка, а на тій табличці було написано «Б.Кролик». Не постукавши, Аліса увійшла всередину і помчала сходами нагору. Вона дуже боялася зустріти справжню Мері Енн, адже та, не вагаючись, прогнала б її геть, і вона не змогла б тоді принести кролику віяло та рукавички. «Як дивно, що я у кролика на побігеньках», – думала Аліса. «А що буде, коли Діна вирішить давати мені доручення?» І вона заповзялася в голос фантазувати, як би це могло виглядати. «Панно Алісо, ходіть на сюди мерщій. Настав час прогулянки, а ви досі не вбрані. Зараз, нянечко, я маю простежити за мишачою ніркою, допоки Діна не повернеться. Вона наказала мені слідкувати, щоб мишеня не втекло. Утім, Діну, напевно, виженуть, якщо вона буде так свавільничати». Продовжуючи свої міркування, Аліса зазирнула до маленької кімнатки, що сяяла чистотою. Біля вікна стояв стіл, а на ньому, як вона й очікувала, лежало віяло і кілька пар крихітних рукавичок. Аліса схопила віяло та двійку рукавичок і вже була зібралася покинути кімнату, коли раптом помітила під люстро маленьку пляшечку. І хоча на пляшечці не було зазначено «Випий мене», Аліса відкоркувала її та піднесла до вуст. «Варто мені, бодай, щось проковтнути», – подумала вона. «Одразу ж відбувається якась чудосія. Подивимося, що станеться зараз. Я б так хотіла знову вирости. Набридло бути малечою». Саме так і трапилось. До того ж, набагато швидше, ніж очікувала Аліса. Не встигла вона вихилити хоча б половину пляшки, а вже вперлася головою в стелю. Їй навіть довелося зігнутись, аби не зламати собі шию. Аліса швиденько повернула пляшечку на стіл. «Ну, досить», – вирішила вона. «Сподіваюся, що на цьому я зупинюся, бо в двері я тепер не пролізу. І навіщо я так багацько випила?» «Та ба! Схоже, похопилася вона запізно, адже продовжувала рости. Довелося їй опуститися на коліна, та невдовзі й цього виявилося замало». Аліса вляглася, зігнувши одну руку в лікті, хоча таким чином рука все одно впиралася в двері, а іншу заклавши за голову. Проте за хвилину їй знову стало тісно. Вона все росла і росла, тож Аліса була вимушена одну руку висунути у вікно, а ногу струмити в димар. Рости ще більше було просто нікуди. «Тепер я вже нічого не зможу вдіяти, як би все не обернулося», – пробурмотіла вона. «Що зі мною буде?» Та, на превелике щастя, дія чарівного напою була вичерпана. Врешті-решт Аліса припинила зростати. Щоправда, набагато легше від того їй не стало. Надії на порятунок майже не було. Тому не дивно, що вона геть засмутилася. «Як же добре було вдома!» – тяжко зітхнула вона. «Там я завжди була одного зросту, і жодні миші з кролями не насмілювалися наказувати мені. От нащо я полізла в ту кролячу нору? Та все ж, оце життя мені до вподоби. Тут все таке надзвичайне. Цікаво, що зі мною трапилося? Коли я читала казки, то, напевне, знала, що такого на світі бути не може. А теперечки я сама до них потрапила. Про мене слід написати книжку. Величеньку таку, цікавенну книжку. От виросту і напишу». Раптом Аліса затнулась і сумно додала. «Тільки я вже виросла. Принаймні тут мені зростати далі не можна». «А якщо я на цьому і зупинюся?» – гадала Аліса. «Либонь це непогано, адже я тоді ніколи не стану старою. Правда, я змушена буду до віку вчити уроки. Ні, не хочу». «Яка ж ти дурепа, Алісо!» – заперечила вона своїм думкам. «Хто тут колись учив уроки? Тобі й одні місця бракує. Куди ти подінеш підручники?» Так вона розмовляла і сперечалася сама із собою, приймаючи то один бік, то інший. Бесіда складалась надзвичайно цікава, та несподівано за вікнами пролунав чийсь голос. Аліса примовкла і нашорошила вуха. «Мері Енн! Мері Енн!» – гукав голос.
Неси на сюди мої рукавички і ворушися. Одразу по тому на сходах задріботіли кроки маленьких ніжок. Аліса зрозуміла, що її розшукував кролик, і затремтіла так, що весь будинок заходив ходором. Просто вона геть забула, що набралася моці, тож їй нема чого боятися. Кролик підскочив до дверей і заторохкотів по них лапками. Проте двері відчинялися до кімнати, а оскільки Аліса вперлась у них ліктем, подужати їх було неможливо. Аліса почула, як кролик промовив: «Гаразд, я обійду до круж хатинки і залізу крізь вікно». «А дзузьки!» – подумала Аліса. Дочекавшись, поки кролик, за її підрахунками, наблизиться до вікна, Аліса випростала руку і спробувала його схопити. Пролунав зойк, щось гепнулося, задзеленчало розтрощене скло. Далебі господар хатини впав до теплиць, де вирощував огірки. Потім пролунав сердитий вигук. «Пате! Пате!» – волав кролик. «А куди ж ти подівся?» А якийсь інший голос, якого Аліса дотепер не чула, відповідав. «Я оздечки, яблучка копаю, вельмишановний пане». «Яблучка копаю», – передражнив кролик. «Знайшов слушну годину. Ліпше допоможи мені видріпатися звідси». І знов зазеленчало розтрощене скло. «Скажи на мені, пате, що це там у вікні?» «Звісно, рука, вельмишановний пане». Останні слова він вимовляв разом, тож виходило щось на кшталт «вельмшпне». «От дурило, що ж то за рука? Ти коли-небудь бачив таку руку? Вона ж заледве у вікно влізла». «Воно, звісно, так, вельмишановний пане, і все одно це рука. У будь-якому разі їй тут не місце. Ходи, прибери її негайно, пате». Запала глуха тиша, яку лише подеколи перервав схвильований шепіт. «Вельмишановний пане, не лежить у мене серденько. Не треба, вельмишановний пане, благаю». «Ти жалюгідний страхополох, роби, що наказують». Цієї миті Аліса вдруге поворухнула пучками в повітрі. Пролунали два пронизливих зойки, і знову посипалось скло. «Які ж величезні у них теплиці!» – подумки зазначила Аліса. «Цікаво, що вони тепер робитимуть? Прибери її, пате! Я б і сама залюбки звідси вшилась, якби вони мені допомогли». Вона ще трішечки зачекала, проте навколо панувала тиша. Невдовзі до неї долинуло скрипіння коліс і гомін голосів. Їх було чимало, і усі лунали наперебій. «А де друга драбина? Я мав привезти лише одну, другу малюк Білі привезе». «Гей, Білі, тягни її сюди! Приставляйте їх до цього кута!» «Треба їх спершу зв'язати, вони середини не сягають». «Сягнуть, не бійся!» «Гей, Білі, лови мотузку!» «А стріха витримає?» «Обережно, черепиця хитається!» «Зірвалася, падає!» «Бережіть голови!» Пролунав оглушливий хрускіт. «Ну от іще, хто це наробив?» «Далебі це малюк Білі». «Хто полізе в димар?» «Я не полізу, сам лізь. Ні за що, ні за які нагороди». «Нехай лізе Білі». «Гей, Білі, чуєш?» «Господар наказує тобі лізти». «Он воно що?» – здогадалася Ліса. «Отже, лізти доведеться малюкові Білу. Усе на нього звалили. Якби я була Білом, то в жодному разі б не погодилася. Коминок тут, звісно, невеличкий, волю ногам не даси, та все ж на гарненький копнячок я спроможуся». Аліса проштовхнула ногу ще далі в коминок і стала чекати. Врешті-решт вона почула, як у димарі простісінько над нею хтось шкребеться і вовтузиться. Що то була за тваринка, вона не могла виявити. «А от і Білі», – зазначила Аліса, чимдуж копнула ногою. «От цікаво, що тепер буде». Спочатку вона почула, як усі загомоніли. «Білі, Білі, он летить малюк Білі!» Потім пролунав голос кролика. «Гей, там, біля кущів, ловіть його!» А далі запанувала тиша, яку знову перервали схвильовані голоси. «Голову, голову тримайте! Дайте йому бренді! Не в те горло!
«Ну як ти, старий? Що це було, старий? Розкажи, що трапилося, старий?» Нарешті озвався тоненький, слабенький голосочок. «Оце і є той Біллі», – подумала Аліса. «Ох, не знаю. Дякую, більше не треба. Почуваюся вже ліпше. От тільки думки ніяк не зведу докупи. Я лише відчув, як мене зі споду щось копнуло. І гоп до неба, ніби з катапульти». «Точнісінько так, ніби з катапульти», – підхопив гурт. «Треба спалити дім», – несподівано вирішив кролик. Аліса гаркнула на весь голос. «Тільки спробуйте, і я нацькую на вас Діну!» Тієї ж миті запала мертва тиша. «Що ж вони тепер робитимуть?» – почала гадати Аліса. «Якби вони мали хоча б одну клепку в голові, то просто зняли би дах». Минуло хвилини зо дві, і на дворі знову відновився рух. Аліса почула, як кролик промовив. «Спершу вистачить і одного возика». «Возика з чим?» – сполошилася Аліса. Проте її спантеличення тривало недовго. Уже наступної миті вікно накрила злива дрібнесеньких камінців. Деякі навіть потрапляли Алісі в обличчя. «Зараз я це припиню», – вирішила вона. А тоді чимдуж вирискнула. «Припиніть негайно, бо кепсько буде!» І знов на дворі запанувала мовчанка. Тим часом Аліса помітила, що камінці, потрапивши на підлогу, миттєво перетворюються на пиріжки. Аж тут її осяяло. «Якщо я з'їм пиріжок, зі мною обов'язково станеться щось незвичне. А оскільки зростати мені більше нема куди, то, напевно, я почну зменшуватися». Аліса проковтнула один пиріжок і з полегшенням відчула, що і справді стає меншою. Тоді вона заповзялася наминати пиріжки і зупинилася лише тієї миті, коли зрозуміла, що спокійно пройде у двері. Потім Аліса вискочила з хати і побачила попід вікнами здоровенний натовп різноманітних тваринок і птахів. Посеред двору, просто на землі, лежав бідолашний ящірка Біл. А двійко морських свинок турботливо підтримували йому голову і напували чимось із пляшки. Побачивши Алісу, навіжений гурт кинувся на неї, та вона спритно пустилася навтьоки і вже незабаром опинилася у темнім лісі. «Перш за все, слід привести себе до ладу», – розмірковувала вголос Аліса, продираючись крізь дрімучі зарості. «А вже тоді шукати шлях до чудового саду. Так я і зроблю. Ліпшого плану не складеш». Дійсно, план був пречудовий, простий і зрозумілий. Одне лихо, Аліса гадки не мала, як його здійснити. Вона з острахом вдивлялася в лісову гущавину, коли в неї над головою хтось дзвінко дзявкнув. Аліса здригнулась і здійняла очі. Величезне цуценя позирало на неї гігантськими круглими очима і тихенько простягало лапу, намагаючись торкнутися її. «Гарнюня! Манюня!» – улесливо залопотіла Аліса і спробувала присвиснути. Але вуста її тремтіли, тому посвист не вдався. А раптом цуценя голодне. Воно легко може проковтнути її, і жодні підлещування тут не врятують. Аліса схилилася, підібрала із землі хворостинку і майже безтямно простягнула її цуцику. Той вискнув від задоволення, підстрибнув усіма чотирма лапами і ухопився за прутик. Аліса вивернулась і сховалася за кущ чортополоху, побоюючись, що цуценя на радощах візьме і затопче її. Та варто було їй вигулькнути з куща, як цуцик знову кинувся на хворостинку. Проте не розрахував сил і полетів шкереберть. «Гратися з ним, – подумала Аліса, – це те саме, що бавитися з тягловою конякою. Будь-якої миті можна потрапити під копита». Тому вона знову заховалася у кущах. Тим часом цуцик не міг полишити свою іграшку. Він забігав якнайдалі, потім кидався на хворостинку, а тоді мчав назад. Урешті-решт він притомився і, відсапуючись, усівся на галявинці. Висолопив язика і приплющив здоровенні очиська. Аліса зрозуміла, що прийшов час давати драла, тож не стала марнувати жодної миті.
Вона бігла, допоки геть не знесилилась і не перестала чути цуценячого дзявкотіння. Лише тоді Аліса спинилась і, прихилившись до стебла жовтцю, почала обвіюватись його листячком. «А цуценя було дивовижне», – з жалем зітхнула вона. «Я би могла навчити його різноманітних витівок, якби були відповідного зросту». «О, до речі, ледь не забула. Мені треба ще підрости. Нумо, пригадаємо, як це робиться? Коли не помиляюся, слід чогось з'їсти або випити». «Тільки чого?» «А дійсно, чого?» Аліса роззирнулася, прискіпливо оглядаючи довколишні квіти і трави. Однак не побачила нічого годящого. Неподалік височів гриб, такий великий, що майже сягав її маківки. Аліса зазирнула за нього, під нього і роздивилася навкруги нього. Аж раптом у неї майнула думка, що можна подивитися, чи немає чогось цікавого на вершечку гриба. Аліса встала навшпиньки, зазирнула нагору і зустрілася поглядом з очима велетенської синьої гусені. Та сиділа, схрестивши руки на грудях, і млосно курила кальян, геть не зважаючи на навколишні події. Розділ 5. Порада синьої гусені. Аліса і синя гусінь довгенько витріщались одна на одну, не пускаючи й пари з вуст. Урешті-решт гусінь витягла з рота кальян і мляво, ніби в напівсні, заговорила. «Ти хто така?» – спитала вона. Початок не надто налаштовував на подальшу бесіду. «Наразі, чесно кажучи, не знаю, пані», – боязко відповіла Аліса. «Я знаю, ким була сьогодні вранці, коли прокинулася, проте відтоді я вже кілька разів змінювалася». «Що за дурні вигадки?» – суворо пробурчала гусінь. «Ти при своєму розумі?» «Не знаю», – стинула плечима Аліса. «Дали б і при чужім. Бачите?» «Не бачу», – відкарбувала гусінь. «Мабуть, я не зможу вам все це пояснити», – чемно мовила Аліса. «Я й сама нічого не розумію. Стільки перетворень за один день спантеличить будь-кого». «Не спантеличать», – заявила гусінь. «Ви ні з чим подібним, напевно, досі не стикалися», – пояснила Аліса. «Та коли прийде час вам перетворюватись на лялечку, а потім на метелика, ви також неабияк здивуєтеся». «Ані скільки», – запевнила гусінь. «Що ж, можливо», – примирливо мовила Аліса. «Я лише знаю, що для мене це було дивно». «Для тебе», – повторила гусінь із презирством. «А хто ти така?» Це відкинуло їх на самий початок бесіди. Аліса трохи розсердилась, аж надто непривітно розмовляла з нею гусінь. Вона випросталась і промовила, намагаючись надати своєму голосу впевненості. «Як на мене, то вам слід сказати, хто ви така». «Чому це?» – здивувалася гусінь. Питання загнало Алісу в глухий кут. Вона неспроможна була щось вигадати, а гусінь, вочевидь, мала вельми кепський настрій. Тож Аліса розвернулася і пішла геть. «Ану, повернися!» – гукнула гусінь їй у спину. «Я маю сказати тобі дещо важливе». Це було спокусливо. Аліса повернулася. «Тримай себе в руках», – сказала гусінь. «Це все?» – поцікавилася Аліса з усіх сил, намагаючись не дратуватися. «Ні», – дала відповідь гусінь. Аліса вирішила зачекати. Все одно вона нудилася з нічев'я, а гусінь могла повідомити щось неабияке. Одначе та ще довгий час тягнула свій кальян і лише по тому, як витягла його з рота, знову подала голос. «Отже, по-твоєму, ти змінилася?» «Саме так, пані», – покивала Аліса. «І це дуже сумно. Я постійно змінююсь і нічого не пам'ятаю». «Чого не пам'ятаєш?» – недопетрила гусінь. «Я намагалася прочитати вірш, як файно. Проте в мене вийшло дещо зовсім інше», –
поскаржилася Аліса. «Спробуй прочитати татку Вільяме», – запропонувала гусінь. Аліса розгорнула руки і розпочала. «Татку Вільяме, хлопець малий запитав, твою голову сніг укриває. А однак ти легенько на голову став. Чи таке взагалі-то буває? Як от був молодим, каже дід, то дарма своїм мозком боявся крутнути. Та відтоді, як втямив, що мозку нема, можу дриком себе повернути. Ти старий, правив син, під очима мішки, сивина вже лежить на макітрі. То чому ще раз голову робиш стрибки, обертаючись тричі в повітрі? Коли був молодим я, дідуня казав, натирався чар зіллям до ранку. 5 копійок за нього щодня віддавав, подарую й тобі 1 банку. Ти давно топчеш ряст, не вгавав юний син, міг би вже відійти на спочинок. Проте вчора в обід проковтнув сам 1 баранця, 3 курчат і 2 свинок. У суді, сину мій, зуби я нагострив, і законами мав я муроку. Ну, а вдома із жінкою ляси точив, тож жувати навчився ні в року. Ти не гнівайся, батьку, цікаво мені, як утнути таку дивну штуку. Тільки вчора стояв ти в хиткому човні і на носі тримав живу щуку. Відчепись, гаркнув дід, от халепа яка, я втомився і хочу вже спати. Тільки рота роззяв, і лови копняка, будеш сторч по драбині стрибати. Усе не так, погодилася гусінь. Еге ж, не зовсім так, присоромлено зашарілась Аліса. Деякі слова не ті. Геть усе не так. «Від самісінького початку аж до кінця», – суворо наполягала гусінь. Запанувала мовчанка. «А якого зросту ти бажаєш стати?» – врешті-решт спитала гусінь. «Та байдуже», – махнула рукою Аліса. «Знаєте, так неприємно постійно змінюватися». «Не знаю», – жорстко відкарбувала гусінь. Аліса отатеряла. Досі їй ніхто так не суперечив, і вона відчувала, що терпець їй уривається. «А тепер ти задоволена?» – правила своє гусінь. «Якщо ви не проти, пані, – озвалася Аліса, – мені би кортіло хоч крапельку повищити. 3 дюйми – такий жахливий зріст». «Та це прочудовий зріст! – сердито вирискнула гусінь і випросталася. Завдовжки вона була рівно 3 дюйми. «Але я до нього не звикла», – заперечливо прошепотіла бідолашна Аліса, а подумки додала. «Та що ж вони тут усі постійно ображаються?» «Колись звикнеш», – заперечила гусінь, сунула до рота кальян і випустила в повітря хмарку диму. Аліса терпляче чекала, доки гусінь знову зверне на неї увагу. За кілька хвилин та витягла з рота кальян, позіхнула 1 раз, 2-й і солодко потягнулася. Потім вона сповзла зі свого гриба і зникла у траві, кинувши Алісі наостанок. «Відкусиш з 1 боку – виростеш, з іншого – поменшаєш». «З 1 боку чого?» – подумала Аліса. «З 2-го боку чого?» «Гриба!» – мовила гусінь так, ніби почула її запитання, і щезла сперед очей. 1-2 хвилини Аліса замислено дивилася на гриб, силкуючись визначити, де в нього 1 бік, а де інший. Гриб був круглий, і це збивало її з пантелику. Зрештою вона наважилася. Обхопила гриб руками і відламала з кожного боку по шматочку. «От цікаво, який із них який?» – подумала вона і відкусила трішечки від того шматка, що тримала у правиці. Тієї ж миті Аліса відчула потужний поштовх у підборіддя. Воно з розгону вперлося в ноги. Така стрімка зміна неабияк налякала її. Не можна було гаяти жодної секунди, щоби не зникнути взагалі. Тож Аліса поквапливо схопилася за 2-й шматок,
Однак її підборіддя так сильно притислося до ніг, що вона навіть рота не могла роззявити. Кінець кінцем їй це вдалося, і вона відкусила шматочок гриба з лівиці. «Ова! Нарешті моя голівенька вільна!» – радісно скрикнула Аліса. Утім, її радощі тут таки затьмарилися, адже наразі кудись зникли плечі. Аліса пустила очі додолу, але побачила лишень страшенно довгу шию, що височіла, немов жердина, понад зеленим морем листя. «Що це за зілля?» – здивувалася Аліса. «І куди поділися мої плечі? Бідні мої рученьки! Аго, де ви? Чому я вас не бачу?» Промовивши це, вона поворухнула руками, проте розгледіти їх все одно не змогла. Лише почула десь унизу віддалене шуркотіння листя. Переконавшись, що здійняти руки до голови завдання неможливе, Аліса вирішила нахилити голову до них і в захваті помітила, що її шия, наче гадюка, гнеться на всібіч. Аліса скрутила шию хитромудрою кривулькою, збираючись зануритися в море зеленого листя. Вона вже зрозуміла, що це маківки дерев, під якими вона нещодавно стояла. Аж раптом почула гучне шипіння. Вона здригнулась і відступила. Тієї ж миті в обличчя їй, відчайдушно тріпочучи крильцями, кинулася горлиця. «Гадюка!» – волала горлиця. «Ніяка я не гадюка!» – обурилася Аліса. «Дайте мені спокій!» «А я кажу, гадюка!» – повторила горлиця наполегливо, але більш стримано. І, схлипнувши, додала: «Я вже все випробувала, марно. Вони не задоволені нічим». «Гадки не маю, про що ви говорите», – сказала Аліса. «Коріння дерев, узбережжя річок, кущі», – продовжувала пташка, ніби не дочувши Алісиної репліки. «Паскудні гадюки, їм не догодити». Аліса стояла ні в сих, ні в тих. Утім, вона розуміла, допоки горлиця не завершить своєї промови, звертатися до неї безглуздо. «Хіба мені бракує клопоту? Висиджуй пташенят, та ще й охороняй їх день і ніч від змій. Я вже третій тиждень поспіль не склепаю очей». «Мені дуже шкода, що вас так турбують», – озвалася Ліса. Вона почала розуміти, в чим справа. «І от варто було мені облаштувати гніздечко на найвищому дереві», – продовжувала горлиця все голосніше, аж поки не почала скажено репетувати. «Варто було покласти надію на спокійне життя без гадюк, і ось вам. Вони вже тутучки, повзуть просто з неба. Гаддя підколодне!» «Ніяке я не гаддя», – скривджено повторила Аліса. «Я просто…» «Ану, скажи, хто ти така?» – гримнула горлиця. «Одразу ясно, ти щось вигадуєш». «Я маленька дівчинка», – видихнула Аліса не надто впевнено, пригадавши, скільки разів вона вже змінювалася протягом одного дня. «А вже ж!» Презирливо скривилася горлиця. «Я за життя бачила чимало маленьких дівчаток, проте з такою шиєю жодної. Ні-ні, мене так легко не обдурити. Справжнісінька гадюка, ось ти хто! Ти мені ще скажи, що жодного разу не ласувала яйцями». «Та ні, ласувала», знічено прошепотіла Аліса. Вона звикла говорити правду. «Знаєте, дівчатка також полюбляють яйця». «Не може цього бути», – заявила горлиця. «Та навіть коли й так, тоді вони теж змії. Більше нічого не можу сказати». Ця думка так вразила Алісу, що її заціпило. А горлиця додала: «Знаю, знаю, ти яєць шукаєш. А дівчинка ти чи гадюка, мені байдуже». «Однак мені зовсім не байдуже», – категорично заперечила Аліса. «І, чесно кажучи, яєць я не шукаю. Та навіть коли б і шукала, ваші мені би ні до чого не придалися. Я не вживаю сирі яйця». «Ну то забирайся», – злісно вичавила горлиця і знову всілася на гніздо. Аліса почала спускатися на землю. Але це виявилось не так уже й легко. Її шия повсякчас заплутувалась поміж гіллям, тому доводилося зупинятись і витягати її звідти. Невдовзі Аліса згадала, що й досі тримає шматочки гриба, і заповзялась обережно,
потрошку відкушувати то від одного, то від іншого шматочка. Таким чином вона поперемінно зростала і зменшувалась, аж поки не набула свого звичного, нормального вигляду. Спершу це видалось Алісі дуже дивним, адже вона вже встигла відвикнути від свого природного зросту. Проте за кілька хвилин вона призвичаїлася і знову розпочала базікати сама із собою. Гаразд, половину плану я виконала. Які ж дивовижні ці зміни! Не вгадаєш, що з тобою трапиться наступної миті? Ну, нічого, наразі я завишки як годиться. Отже, тепер потрібно потрапити до того саду. Хотіла би я знати, як це зробити. Несподівано вона вийшла на галявину, де стояла маленька хатинка, завишки не більше за 4 фути. «Ким би не був господар, – подумала Аліса, – в такому вигляді йти туди я не можу, перелякаю до гикавки». Вона взялася гризти гриб і не зупинялася доти, доки не зменшилася до 9 дюймів. Розділ 6. Порося та перець. Протягом 1 чи 2 хвилин Аліса стояла і замислено витріщалася на хатину. Аж раптом із лісу вискочив лакей у лівреї та загрюкотів у двері. Що перед нею лакей, Аліса здогадалася завдяки лівреї. Хоча якщо подивитися на його зовнішність, це був звичайнісінький лящ. Йому відчинив інший лакей, повновидий і витрішкуватий, дуже схожий на жабеня. Аліса зауважила, що обидва мали на головах напудрені перуки з довгими кучерями. Їй дуже закортіло дізнатися, що ж там відбувається, тому вона заховалася за дерево і стала слухати. Лакей лящ дістав із-під пахви здоровенного листа, такого здоровенного, що затуляв його цілком, і передав жабці. «Герцогині, – промовив він надзвичайно поважно, – від королеви, запрошення на крокет». Жабко прийняв листа і так само поважно повторив слова ляща, лише трішки змінивши їхню послідовність. «Від королеви, герцогині, запрошення на крокет». Потім вони вклонились один одному так низько, що їхні кучерики переплуталися. Алісу це неабияк насмішило. Вона навіть втекла якнайдалі вглиб лісу, аби її ніхто не почув. Коли вона повернулася на галявину, ляща вже не було. А жабко сидів на ганку, втупившись у небо порожнім поглядом. Аліса сором'язливо наблизилася до дверей і постукала. «Не варто стукати», – зауважив лакей. «І тому є 2 причини. По-перше, ми з тобою знаходимося з одного боку від дверей. А по-друге, вони там так репетують, що тебе все одно ніхто не почує». І дійсно, в хатині панував страшенний гамір. Хтось вищав, хтось чхав, а подеколи лунав оглушливий дзвін, ніби в оселі били посуд. «Скажіть, будьте ласкаві», – звернулася Аліса. «Як мені потрапити до будинку?» «Ти б іще могла постукати», – правив своє лакей, так ніби й не чув нічого. «Якби поміж нами були двері. Наприклад, якби ти знаходилася там, ти би постукала, і я б тебе випустив». Протягом усієї розмови він невідривно витріщався в небо. Це здалося Алісі надзвичайно невічливим. «Можливо, він у цьому не винен», – подумала вона. «Просто у нього баньки майже на макітрі. Однак на запитання він, звісно, міг би відповідати». «Як я можу потрапити до будинку?» – повторила Аліса гучніше. «Буду сидіти тут», – озвався Жабко. «Хоч до завтра». Тієї ж миті двері відкрилися навстіж, і в голову лакеєві полетіла величезна тарілка. Проте Жабко навіть оком не змигнув. Тарілка пролетіла повз нього, злегка красунувши його по носі, і розбилась об дерево в нього за спиною. «Чи до післязавтра?» – продовжував він, мов би нічого не трапилося. «Як я можу потрапити до будинку?» –
повторила Аліса ще голосніше. «Чи варто туди потрапляти?» – зауважив лакей. «От у чому питання». Можливо, це було цілком слушне зауваження, та Алісі воно геть не сподобалося. «Як же вони полюбляють сперечатися, ці звірятка?» – роздратовано подумала вона. «Від їхніх балачок із глузду можна з'їхати». Тим часом Жабко, вочевидь, вирішив повторити свої репліки з невеличкими варіаціями. «Так і буду тут сидіти», – промимрив він. «День по дню, місяць по місяцю». «То що ж мені робити?» – спантеличено спитала Аліса. «Що хочеш», – відповів лакей і заповзявся насвистувати. «Немає сенсу з ним теревенити», – з пересердя вирішила Аліса. «Він такий дурний». Штовхнувши двері, вона увійшла. Простора кухня була вщент заповнена димом. Посередині на кульгавому стільчику сиділа герцогиня і гойдала немовля. Біля печі, схилившись над чималим казанком, що повінця був наповнений супом, стояла кухарка. «У цьому супі забагато перцю», – подумала Аліса. В неї почалася страшенна чихавка і ніяк не могла припинитися. У будь-якому разі повітря в кухні вже точно було переперченим. Навіть герцогиня подеколи чхала, і малюк чхав та верещав без упину. Лише кухарка не чхала, а ще велетенський кіт, який сидів біля печі, усміхався від вуха до вуха. «Скажіть, будь ласка, чому ваш кіт так посміхається?» – боязко запитала Аліса. Вона не знала, чи пристойно розпочинати розмову першою, проте цікавість розв'язала її язик. «Тому, – почала герцогиня, – що це чеширський кіт, ось чому. Ох ти ж, порося!» Останні слова вона вимовила так люто, що Аліса навіть підстрибнула. Та вона одразу ж усвідомила, що гнівний вигук стосується не її, а немовляти, тому рішуче продовжила. «І я й не знала, що чеширські коти завжди посміхаються. Чесно кажучи, я взагалі не знала, що вони вміють посміхатися». «Уміють», – запевнила її герцогиня. «І майже всі посміхаються». «Я досі жодного такого кота не бачила», – чемно зазначила Аліса, щаслива вже від того, що бесіда складається вдало. «Ти багато чого не бачила», – відкарбувала герцогиня. «То вже точно». Алісі ані трішечки не сподобався її тон, і вона вирішила, що ліпше буде знайти іншу тему для розмови. Поки вона розмірковувала, про що можна поговорити, кухарка зняла з печі казанок і без зайвих слів заповзялася шпурляти в герцогиню і немовля всім, що траплялося попід руку. Совок, ковінька, братки для вугілля полетіли їм у голови в першу чергу. Далі в повітрі замиготіли чашки, блюдця й тарілки. І хоча дещо з цього начиня таки влучило в герцогиню, вона навіть не сіпнулась. А малюк і до того верещав так, що незрозуміло було, болить йому чи ні. «Обережніше, прошу вас!» – сполошилася Аліса, від переліку аж підскочивши. «Ой, леле, просто вниз! Бідолашний носик!» Тієї миті повз немовля пролетіла здоровезна тарілка і ледве не розтрощила йому носа. «Якби дехто не пхав носа до чужого проса, – пробурчала герцогиня, – земля оберталася б швидше». «Нічого доброго тут немає, – зауважила Аліса, щиро радіючи, що отримала можливість похизуватися своїми знаннями. Уявіть лишень, що трапилося б із днем та ніччю? Коли б земля робила одне обертання швидше за добу, себто за 24 години, то захід...» «Ова, я згадала про край важливий захід», – перервала її герцогиня. І, розвернувшись до кухарки, додала. «Гей, мерщій, відітни її голову!» Аліса перелякано зиркнула на кухарку, одначе та навіть вухом не повела, натомість продовжуючи мішати свій суп. «Ой, а раптом доба триває не 24 години, – тихесенько зойкнула Аліса. – Може, вона складається з 12 годин, га?» «Відчепися від мене, – роздратовано вигукнула герцогиня. – Я ніколи не могла дати раду числам».
Вона затягла колискову і заповзялася гойдати немовля, злісно струшуючи ним наприкінці кожного куплета. «Лупцюйте малюка чим душ за те запекле чхання, бо спричиняє він довкруж лихе роздратування. Дзяв, дзяв, дзяв!» Герцогиня заспівала другий куплет. Вона підкидала немовля ген до стелі і ловила його, а воно вирощало так, що Аліса ледь-ледь могла розрізнити слова. «Малого кожен батько бив за те, що рясно чхає. Чому б він перець не любив? Тому що не бажає. Дзяв, дзяв, дзяв!» «Тримай!» – несподівано наказала герцогиня, пожбуривши немовля Алісі. «Поколисай його трішечки, коли тобі це до вподоби, а я маю поклопотатися про своє вбрання до крокету в королеви». Промовивши це, вона вибігла з кухні. Кухарка метнула їй навздогін каструлю, але не влучила. Аліса ледь не впустила малюка додолу, надто вже дивний вигляд він мав. Руки й ноги стирчать на всібіч, немов морської зірки, а сам він пихкає, як паротяг, пручається, борсається, через що втримати його вкрай складне завдання. Урешті-решт Аліса второпала, як слід поводитися з немовлям. Однією рукою вона схопила його за праве вухо, а іншою взяла за ліву ногу, а тоді скрутила вузликом і міцно тримала, не випускаючи ні на мить. Таким чином вона спромоглася винести малого з хати. «Якщо не взяти малюка із собою, – розмірковувала Аліса, – за 2-3 дні вони його замордують. Залишити його тут – частісінький злочин, – вголос додала вона. І малюк, погоджуючись, тихесенько рохнув. Чхати він уже припинив. «Не рохкай, – наказала Аліса, – висловлюй свої думки в інший спосіб». Немовля знову рохнуло. Аліса занепокоєно поглянула на його обличчя. Ця пичка видалась їй вкрай підозрілою. Ніс був таким кирпатим, що більше скидався на рильце, а очка занадто малі, як для немовляти. Загалом вигляд малюка Алісі геть не сподобався. «Може, він просто схлипнув», – припустила вона, зазираючи малому в очі, чи бува немає там сліз. Сліз не було й поготів. «От що, дорогесенький», – промовила Аліса серйозно. «Якщо ти надумав перетворитися на порося, я не бажаю з тобою знатися, тож добряче подумай». Небурака знову схлипнув, чи то рохнув, хто його розбере. І вони мовчки попростували вглиб лісу. Аліса вже було почала розмірковувати, куди прилаштувати немовля, коли вони повернуться додому. Аж раптом малий знову зарохкав, та ще й так гучно, що вона перелякалася. Аліса уважно придивилася до його обличчя і втямила, що це справжнісіньке порося. Нести його далі не було сенсу, тож Аліса спустила порося на землю і з полегшенням зітхнула, коли воно підстрибом помчало геть. «Коли воно стане старшим, – подумки відзначила вона, – із нього вийде вельми неприємне дитя. А як порося, воно доволі гарненьке». І Аліса заповзялася пригадувати всіх дітей, які могли би стати чудовими поросятами. «Якби я тільки знала, як їх перетворити», – подумала вона і здригнулася. За кілька кроків від неї на високій гілляці сидів чеширський кіт. Помітивши Алісу, кіт широко заусміхався. Вигляд він мав напрочуд доброзичливий. Проте він також мав довжелезні кігті та безліч гострих зубів. Тож Аліса одразу зрозуміла, що не варто з ним жартувати. «Котику, чешику!» – боязко звалася вона, гадки не маючи, сподобається це котові чи ні. Одначе кіт усміхнувся ще ширше. «Добре!» – зітхнула Аліса. «Здається, він задоволений!» А більш голосно вона запитала. «Підкажіть, будьте ласкаві, куди мені звідси йти?» «А куди ти бажаєш потрапити?» – спитав кіт. «Та байдуже!» – розгубилася Аліса. «Тоді байдуже, куди йти?» – зауважив кіт. «Головне – потрапити хоч кудись!» – уточнила Аліса. «Кудись ти неодмінно потрапиш!» – запевнив її кіт. «Треба лишень іти досить довго!» Аліса не здобулася на відповідь.
тож вирішила побалакати про щось інше. «А що за люди тут живуть?» – поцікавилася вона. «Он там», – почав кіт, махнувши правою лапою, – «живе капелюшник. А остички», – і він махнув лівицею, – «березневий заєць. Однаково до кого з них ти підеш? Обидва не сповна розуму». «Навіщо ж мені якісь божевільні?» – спитала Аліса. «Що вдієш?» – промуркотів кіт. «Усі ми трохи не сповна розуму. І ти, і я». «Звідки ви можете знати, що я також з'їхала з глузду?» – спитала Аліса. «Звісно, з'їхала», – запевнив її кіт. «Бо інакше, як би ти тут опинилася?» Цей аргумент видався Алісі не надто переконливим, та сперечатися вона не стала, а лише запитала. «А чому ви вирішили, що у вас не зовсім здоровий глузд?» «Ну от, скажімо, цуцик має здоровий глузд, еге ж?» «Так і так», – погодилася Аліса. «Отже», – продовжив кіт, – «цуцик гарчить, коли сердиться, і вимахує хвостом, коли задоволений. А я, навпаки, буркочу, якщо мені приємно, і вихляю хвостом, якщо мене дуже розізлити. Маємо, що маємо, я не при своєму розумі». «Як на мене, ви не буркочете, а воркочете», – заперечила Аліса. «Принаймні, я це називаю саме так». «Та тут хоч пнем об сову, хоч совою об пень», – відповів кіт. «Все сові лихо. Ти граєш сьогодні в крокету, королеви?» «Мені би дуже кортіло», – мовила Аліса. «Та мене не запросили». «Тоді бувай до вечора», – попрощався кіт і зник. Аліса не надто здивувалась, адже встигла звикнути до різноманітних чудесій. Вона продовжувала стояти і витріщатися на гілку, де тільки насидів кіт, коли раптом він знову виник на тому самому місці. «Забув спитати, що трапилося з немовлям?» – озвався він. «Воно перекинулось на поруся», – відповіла Аліса, не змигнувши оком. «Я так і думав», – покивав кіт і щез удруге. Аліса зачекала ще трішки, на випадок, якщо кіт з'явиться втретє. Проте він не з'являвся, тож вона вирушила в той бік, де, за його словами, мешкав березневий заєць. «Капелюшників я вже бачила», – міркувала собі Аліса. «Березневий заєць, як на мене, набагато цікавіший. До того ж, наразі травень. Сподіваюся, він уже встиг оклигати і прийти до тями». Випадково вона здійняла очі та знову побачила над собою кота. «Як ти сказала, на порося чи на гуся?» – запитав він. «Я казала, на порося», – мовила Аліса. «А чи могли би ви з'являтися і щезати не так раптово, бо в мене вже голова йде обертом?» «Гаразд», – пообіцяв кіт і зник. Цього разу дуже повільно. Першим розтанув кінчик його хвоста, а останньою – посмішка. Вона ще довший час висіла в повітрі, попри те, що решта частин котячого тіла щезли. «Ова!» – зачудувалася Аліса. «Котів без посмішки я бачила, але посмішку без кота такого в моєму житті досі не траплялося». Чи довго, чи недовго йшла Аліса лісом, аж нарешті побачила хатинку березневого зайця. Помилитися було неможливо, адже на даху, зробленому із зайчого хутра, стирчали два димарі, надзвичайно подібні до зайчих вух. Будинок виявився таким великим, що Аліса вирішила спершу з'їсти трошки чарівного гриба, який вона досі стискала в лівій руці. Лише дочекавшись, поки її зріст сягне 2 футів, вона попрямувала до хатини. «А раптом він навіжений», – завагалася Аліса. «Може, ліпше було йти до капелюшника?» Кінець першої частини.